пишаюся. І ніколи не беру прапор України, а тільки наш. Тому що саме нашим прапором, нашим рухом і нашими людьми я пишаюся. А от держава, на жаль, поки що мені нічого не дала, щоб я пишалася стояти під українським прапором. Тому, друзі, беремо прапори. Нам вже є чим пишатися один одним, нашою згуртованістю. Беремо по два, беремо таблички. Нас має бути багато, ми маємо бути яскравими. Нас мають побачити з космоса наші прапори. Всіх нас, тому не соромимось. Тільки з прапором в руках ми можемо відчути себе одним цілим. Кожним інвестором Аркади ми зараз дуже пишаємось. І саме цим прапором в руках ми зараз відрізняємося від всіх інших постраждалих інвесторів, які залишилися сам на сам з такою ж бідою, як і ми. Тільки ми завдяки своєї згуртованості, завдяки своєї організованості змогли здвинути цю ситуацію з мертвої точки. Тож давайте не здаватися і рухатися в заданому векторі. У нас все обов'язково вийде. Обов'язково. Сьогодні навіть